понад половина українців спілкуються в побуті українською мовою. Такі дані Інституту соціології НАН України. Експерти кажуть, популярність української мови зросла після Революції Гідності. Третина українців спілкуються російською мовою і ще 21% і російською, і українською. А якою ж мовою розмовляють мешканці Дніпра? Зараз у них і спитаємо. Я спілкуюся на того, як я вирос. У нас я тут місний. Всю життя. Можу на українській мові спілкуватися. На русском языке. А чого російською мовою? Ну, удобніше. А якщо до вас звертаються українською мовою? Ну, стараюсь на українській мові спілкуватися. По буті, на жаль, російською. Ну, в мене дитина, як пішла на фронт, він збіг ще в 16 років, йому було в 14-му, в червні, з самого початку. Перейшов геть на українську. На русскому. А чого так? Так комфортней. І українською, і російською. А більше якою? Російською. А чому так? Тому що так почала розмовляти, так і пішло. Так зручніше. Ну просто як чоловік привик розмовляти, так він і розмовляє. Російською, українською, а все. А більше якою? І такою, і такою? Більше російською. Якою мовою ви спілкуєтеся? Українською? Російською. Російською. А чому саме російською? Ну, тому що я вчила в школі на російському язикі. А коли з вами українською спілкуєте? Я розумію, звісно ж, все, да. Тобто для вас це не проблема? Ні. Руська, звісно ж. А чому руська? Тому що ми русські. А якщо до вас звертаються українською мовою? Ну, я розумію. Я вчила. І от дитина вчиться в школі українській. Ти знаєш українську мову? Так. Да. Ти спілкуєшся? Так. Да. З ким? Спілкуюсь українською, іноді, но в основному русська. Я виросла в русской среде, у мене мама родилась в Москві, і в сім'ї моєї в основному русский язык був. Русский. А чого русский? Родился русский. Російською, але коли до мене починається розмовляти українською, я теж намагаюся відповідати українською. А чому саме російською? Більшість моїх знайомих розмовляють російською. Тобто вам зручно? Так. Я конформіст, так. Тому я... Розмовляє більшість, так само розмовляю я. Мабуть, російською мовою. А чому саме російською? Ну, так сталося в моєму житті. А якщо до вас звертаються українською мовою, немає проблем зрозуміти і використати? Ні, немає. В побуті російською мовою, але вважаю, що якщо спілкуватись, наприклад, у якихось громадських заходах, то лише українською.